у географічному словнику Угорщини замітка про Дубрини чи свідчить. Село в Ужанському комітаті на березі Ужа, на північ від Ужгорода за 4 години ходьби. Ми не стали виміряти цю відстань як пішоходи, тому що нас чекають справи набагато важливіші. І торкаються вони не чого-небудь, а самої Америки. Американський вплив у поселах Закарпаття є, бо дуже багато колись виїжджало в Гамерицький край на заробітки. Працювали там декілька років, потім поверталися, будували будинки, і вони в нас називаються американтошки, бо це вже були будинки на цокелі, добротні, кам'яні, довгі. Тобто на американські гроші зароблені. Ну як після цих слів не поїхати у пошуках американтошок? Особливо нам, які живуть в Америці, і яких так цікавить тема американсько-закарпатських стосунків. Дуже гарна хата, от туди чорна машина стоїть зліва. Вона, на жаль, теж скоро розвалиться. На жаль, переважна більшість американтошок у аварійному стані і вимагає реставрації. Ну, не прийнято у нас зберігати спадщину. Натомість руйнувати старе та возводити нове, що не завжди краще. І, відповідно, у пам'яті виринули хати, які я бачила у країні по той бік океану. Вони не поступаються віком нашим місцевим, тільки виглядають дещо інакше. Ну, то таке. Людині властиво зрівнювати. І поки я співставляла американські і закарпатські американтошки, Аліса вкотре приготувала нам сюрприз. То можеш там зайти? Відкриті ади ворота? Добрий день. Муровану церкву Успіння Пресвятої Богородиці збудували у Дубриничах наприкінці 19 століття. До цього була дерев'яна. Церква вимагає окремої уваги, але ми зараз про дещо інше. На церкву скинулася місцева громада, ну а дзвони виливали за американські гроші. Тут якраз список тих дубриничан, які в Гамерицькому краї працювали і прислали гроші на церковні дзвони. Ми дізналися, що кожен дзвін має своє ім'я. Честь трьох святителів. Для Руської греко-католицької церкви з Дубринич, а Кодарі для наших сродників. Але це не останнє, чим цікаві Дубриничі та Южанська долина загалом. Найголовніше, що ви маєте вивчити перш, аніж сюди потрапити, це правила життя в Ужанській долині. Не дивуйтеся, Аліса упорядкувала книгу, без якої просто неможливо жити у цих краях. Я не встигла з нею ознайомитися дома, тож забрала з собою в Каліфорнію і вивчаю уважно тут. Що треба робити, щоб вийти заміж? Підмітати хату починайте від порога коридору. Тим самим ви ніби запрошуватиме женихів до себе. Якщо вас запросили на весілля, а ви поки що не заміжня, треба впіймати букет нареченої. Якщо дійсно хочете швидко вийти заміж, вкрадіть з того обійстя мітлу. Книга жартівлива і настрій підіймає. У наших наступних відео ви дізнаєтеся про у чому лемки випередили американців, у таких хатах коли жили люди. Про те, як звичайна сільська жінка може стати музейним експертом. Бачила телебачення. Ага. Я дома на городі сижу, дуже мене. Несподівано. Я прийшла сюди в тапочках. Про те, як ідентифікують себе закарпатські українці. Скажіть, це село було Лемківське, тут жили лемки? Чому так називається Лемківське? Лемки. Ми взагалі лемки. Ну і ще багато цікавого про Ужанську долину. Залишайтеся з нами.